концтабір Майдан. Саме тут загинула людина, котра врятувала близько тисячі невинних життів. А ім'я цієї людини – Омельян Ковч. Отець Омельян Ковч народився 20 серпня 1884 року у селі Космач, що на Косівщині. Трапилося це в родині священника Григорія Ковча та Марії Яскевич-Вольфельд. Ось як говорить один із його учнів Фуглевич Іван Михайлович. Дружно він, значить, спілкувався з євреями, з поляками. Польський ксьонц Станошик був його вірний друг. У 1911 році, закінчивши римську колегію святих Сергія і Вакха, Ковч був висвячений єпископом Григорієм Хомишиним на священника. У 1912 році їде до Боснії, де займається душпастерською опікою емігрантів з Галичини. У 1916 році повертається в Україну, а в 19-му стає капеланом Української Галицької армії. У 1922 році Ковч править богослужіння у храмі Святого Миколая, що у місті Перемишляни. Тут він організовує побудову дзвіниці, ремонт церкви, загородження кладовища. Отець Ковч був ініціатором, де, значить, проводилися збори народні у світі. Лух, така була організація, пізніше Просвіта. От він тим, значить, був захоплений і над тим працював. Під час німецької окупації, намагаючись врятувати євреїв від знищення, хрестив їх та видавав метрики прохрещення. Загалом було видано більше, ніж пів тисячі свідоцтв. За ці дії весною 1943 року був заарештований гестапо за надання допомоги євреям. Я розумію, що ви стараєтеся визволити мене, але я вас прошу цього не робити. Вчора вони вбили 50 людей. Якщо мене тут не буде, то хто допоможе їм перейти через ці страждання? Вони підуть по шляху до вічності з усіма їхніми гріхами і зневірою, котра приведе їх у пекло. А зараз вони йдуть на смерть з високо піднятими головами, залишивши позаду усі гріхи. Отець Омельян Ковч. То він поїхав в Куровичі, тому що в Куровичах був жіночий лагер. Офіцерські столові робила пані Бойкова, така, і вона, значить, почула розговор, значить, що він вихрещує євреїв, треба, значить, його знищити, щоб того не було. І вона передала через дяка Мишулівський, його Роман звати. Той Мишулівський, значить, передав Ковчу, але Ковч якось це прийняв байдуже і все ж таки поїхав в Куровичі, і там він був, значить, арештований, і після чого, значить, вони вже не мали ніякої віски.
25 березня 1944 року Омельян Ковч був газований, а потім спалений у крематорію концтабору смерті Майданек. Омельян Ковч, він був прикладом життя. І ми, значить, солідарні тому, що він нам показав правильну дорогу, як, значить, жити по-християнськи і бачити будуще нашого українського народу в кращому стані. У травні цього року в місті Перемишляни, де довго жив та проповідував отець Омельян Ковч, відбудеться відкриття пам'ятника. Пам'ятника в честь тої людини, яка врятувала від смерті близько тисячі невинних людей.